Військова техніка, волонтери на джипах та навіть стронгмени. Усі вийшли на боротьбу зі сніговою стихією. Випробування над негодою триває, хуртовини і далі накриваючи західні регіони. А центральні області скрижаніли, бо там спершу пройшов дощ, а потім ударив мороз. Хроніки суворої зими. Дивіться далі. Прикарпаття, мороз та хуртовини, дороги у метрових переметах, машини застрягають у снігу масово. Людей, які застрягли в заметах, рятувальники доправляють до пунктів обігріву ось на такому снігоболотоході. На ньому ж допомагають медикам дістатися і до хворих. Інакше ніяк. На боротьбу зі стихією шляховики кинули всю техніку. Довелося ще у фермерів просити. Мар'ян за кермом трактора від ранку. Каже, окрім нього, на цій ділянці працюють ще дві снігоприбиральні машини. Та пробити дорогу не вдається через хуртовину. Пробиваємо як можемо. Там немає посаджених, були б якісь деревця такі маленькі. Воно б не так закурювало. А там дуже сильно курить, там такі кучу гори. На дорогах чергують поліцейські. Про стан шляхів інформують і людям допомагають. Хвилин 40 тому надали якраз допомогу по евакуації застрягшого в сугробі снігу автобуса. У сніговій пасті тисячі місцевих жителів. Дороги в селах не розчищені, тож дістатися до них можна хіба своїми двома. От зараз буде похорон і, не знаю, аж тепер трактор відправили, щоб прочистили дорогу. Там ті вулиці до поля, от там четверо дітей в хаті, наприклад, троє. Там нереально ту дитину вивезти в садок чи в школу, навіть, напевно, проблема до керниці по воду. Бо тут центральний ви знімаєте, ви б подивилися, що робиться туди вдалі, глиб села, як люди бідують. Вітри на Прикарпатті не вщухають, тож цієї ночі прогнозують ще один потужний удар стихії. На сусідній Буковині снігу випало не так багато, але шквальний вітер створив замети. Тож рятувальникам довелося витягати і машини, і рейсові автобуси з пасажирами. Допомагають їм волонтери на джипах. Лопата, шакал, стропи. Повний бойовий комплект, скажімо так. Для координації поліцейські створили групу в Телеграмі. Туди надсилають локацію, де потрібна допомога. Витягнути автівку із замету у будь-який час доби готові близько півсотні позашляховиків. Наші машини можна назвати спецтехнікою, вони обладнані лебідкою, обладнані стропами. А там, де техніка не впорається, допоможе чоловіча сила. На боротьбу зі стихією вийшли чернівецькі стронгмени. Будемо об'єднуватись по декілька чоловік, і там і фізична сила потрібна, там не тільки, там треба зачепити, підштовхнути, десь відсунути. Ну, відсунути, підняти ми можемо. На дорогах Львівщини застрягають і маршрутки, і швидкі. Траси дорожники розчистили, утім кермувати машиною непросто, під снігом лід. І невідомо, що чого чекати далі, розумієте? Місцями посипана дорога. За кілька кілометрів до українсько-польського кордону черга із вантажівок. Одну зі смуг фури просто заблокували. Дехто з водіїв тут від середи. Ігор повертається у Перемишль. Каже, запізнився уже на день. Чистять, буксують. Більше нічого. Ніхто нічого більше не каже. Ніхто не під'їжджає, не питається, чи є хліб, чи вода. Рівненщину замітає вже п'яту добу. Якщо на півночі області снігу випало як за місяць, то на півдні як за рік. І хоча стихія потроху вгамовується, у самому Рівному наслідки розгребти не можуть і досі. Це, що люди протоптали по тих заячих стежках, ідемо. Лопатою тут нічого не зробиш, це неможливо. Так, мабуть. Замітає знову. На дорогах болото, яке через мороз перетворюється на брили криги. Транспорт буксує, тролейбуси та фури витягає бронетехніка. БТР, на якому раніше поліцейські шукали незаконних бурштинових копачів, тепер роз'їжджає вулицями міста. На Черкащині два дні йшов крижаний дощ, а сьогодні знову почало замітати снігом. За ніч температура з плюсової впала до 8 градусів морозу, тож на ранок Черкаси стали містом льодовикового періоду. Тротуари та дороги зараз суцільна ковзанка. Пані Наталя зранку не випускає лопати з рук, розчищає вхід до офісу, де працює. Каже, аби й комунальники так взялися за роботу, як вона, то й ходити містом було б безпечніше. Відповідь комунального господарства на цю погоду жахлива просто. Я сьогодні з дому добиралася сюди маршруткою, а до маршрутки йшла проїжджою частиною, тому що навіть проїжджа частина не була прочищена.
Це жахливо. За кількістю опадів Черкащина зараз лідер по Україні. Аби розчистити головні дороги області, вчора на деяких ділянках зупиняли рух ваговозів. Негода є негода. І ми звертаємося і до асоціації перевізників, пасажирських і вантажних, що якщо це можливо, від будь-яких поїздок на даний момент треба утриматися. Екстремальна погода зараз у Дніпрі. Зранку там дощило, а з обіду почався сильний снігопад. Місто просто замітає. Сьогодні взагалі прямо навіть кожні два часа зміна різкої погоди. А сьогодні дивимося, що дуже багато аварій, поки я їхала. Їхати складно, бо місто зупинилося в заторах. Та за прогнозами синоптиків, сніжитиме недовго. Однак на зміну хуртовинам в Україні прийдуть арктичні морози. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер».